Стріт-арт, мистецтво чи хуліганство? У Черкасах чи не щодня з'являються нові написи та графіті на стінах будинків і пам'ятниках. Це і портрети, і пейзажі, і таке аматорське мистецтво справді вічне. Чому у місті ніхто не бореться із такою незаконною творчістю, цікавились мої колеги. Написи, малюнки та патріотичні символи будинків у Черкасах перетворюються на галерею антимистецтва. Містяни щодня помічають нові художні витвори. Це не гарно, це неправильно. Хай пишуть в соцсетях, на стінах, і всі це також бачать тепер, так що хай пишуть там. Хоча не всі прагнуть очистити місто від написів. Нейтрально, мені все одно. Та не тільки будинки потерпають від творчих містян. На пам'ятниках у черкаських парках постійно з'являються все нові написи. Працівники парків ледь встигають зафарбовувати ці малюнки. Такі випадки мають місце зараз набагато рідше, ніж раніше. Це може свідчити про те, що рівень культури наших мешканців, відвідувачів парків, він підвищується. Але якщо такі випадки трапляються, ну, якщо охороні вдалося затримати, викликаємо поліцію для відповідного реагування. Якщо вже по факту виявили, то своїми силами намагаємось стерти ці написи. Черкасці не мають чекати допомоги від влади, а привести до ладу будинки та паркани можуть і самі. У кожного об'єкту є власник. Якщо це житловий будинок або паркан житлового будинку, то відповідно, я розумію, можливо, і нема бажання у власника це робити, але за такими вандалами треба прибирати. Тому зобов'язання є у власників цих споруд і у власників парканів замальовувати, стирати і так далі. Ну, такий закон. Якщо багатоповерхівка? Якщо багатоповерхівка, тут ситуація так сама. Ця багатоповерхівка у когось на балансі. Або це СУП, або це РЕУ. Або це ОСББ, або це якийсь кооператив і так далі, обов'язково є якийсь власник. От на власника покладаються ці обов'язки. Зафарбовувати обмальовані стіни та паркани, шукати винних чи лишати все як є. Вибір за черкасцями. Яна Лимаренко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.